Že prodloužím zbrátok korpusy. To je dnes zátovka, že jsme robili minulého dňa, včera, že dobyl si stěnky vnitřní. I od sotně už zbrav první korpus zovnější stěnka. Bačím, že vdárna zovnější stěnka. Так він виглядає. Ну і видно, так я казав, як згнути ще такі зовнішні стіночки з 15 дошки. На відміну від старих корпусів, от є старий корпус, видно, тут, ну, от все стінки бокової видно. Добре, то зовнішня 20-ка. Внутрі ще 15-ка, зовнішня 20-ка, і між ними рама має 25. Тут же ж вже спробував, бо дошка була в мене тонша. Не було 25-ки, щоб на 20-ку вийти внутрішню, зовнішню. То зробив 15-ку, 15-ку і внутрішній 30. Тобто корпус получився з тонкої дошки, але по габаритах він одинаковий. Можна поставити зараз, спробувати. От кидаємо його на старий корпус. Я кажу, що зрівняли. Як бачимо, все зійшлося, він одинаковий. Як той, так і той, просто різна дошка. Тут видно, не добиваю. Спереді, з одної сторони, паночки, ця дошка навільна, вона не прибита. От вона рухається. Це для того, щоб потім можна було легше зробити литок у двох стінках, то треба розбирати то все лише одну дошку, потім іншу я покажу пізніше. Тобто одну дощечку я не прибиваю там, де буде литок. Я так збираю вже корпуси, зовнішню стінку. Зараз разом зберемо один корпус, щоб було уявлення. Багато колег запитують, як це все робиться. Ну, то вже, в принципі, ясно, але так, покажу ще. Зараз будемо різати від вату. Готуємо вже отеплювач для корпусів. Тож, відміряємо по довжині 1,90 м. Приблизно з запасом. Так обрізаємо по перевод. Довжині врубали. По ширині рулончик має 20 см. Корпус заліто між цими має всього-навсього 24 см, як видно. Тобто навіть лишнє. Якщо корпус на 24, то десь на 27-26 максимум, більше не треба ширини. На 26 приблизно будемо рубати. 26. Ну, 6-7 приблизно, вона м'яка, плюс-мінус. 26. Залишні. 26. Ну, приблизно так. Пройдемося зараз з ножницями. Відразу тут дві п'ятерки, одна на одній. Так що ріжемо відразу обидві разом. Чи то так не вийде? Може і по одній прийдеться. Може і по одній. Бо там тяжко різати так буде. Трошки зараз стоїть туди починати, бо тут неудобно, не на руку різати. Ось така лента. Є. Ну і ріжемо зразу нижню. Є ще одна лента. Ну, для того, щоб легше було збирати, то зробив такий набір дощечок. Оце довша стінка, бокова, одна і друга. Ну, там одна довша, одна коротша, тому що там покажу, то на кльос іде. Ну і це теж два набори на коротку стінку. Ну, крайні всі
підганяю крайню дощечку сюди індивідуально, під кожний корпус там, щоб воно точно сідало. Ну от, будемо зараз вбирати. От я вже нарізав мінувати. Як кажуть, беремо один слой мінувати. Там вже корпус поставив один. Це в нас верх, це в нас низ. Як кажуть, це передня стінка, це задня. Тобто літок буде в нас з цієї сторони, ось тут. Ну, і тут звідси починаємо. Мінвату ставимо таким чином, щоб вона сходилася приблизно на літку. Там якраз потім будемо вже закінчувати на ньому, там якраз і гарно утепляти, можна навколо літка обійти. Таким чином, тобто, щоб воно співпадало, де літок буде. Мінвату поставили. Поторість це 50-ка. Трошки зжимаємо, щоб вона так плотно стояла, щоб вона потім не сідала. І починаємо бити. Отже, беремо перший набір дощечок. Ось, взяли. Це у нас стінка ця буде бокова. Ну і починаємо знову ж це, як крайній, що немає фельдса. Якось припасовуємо її рівненько до корпуса. Ну, нажимо перший раз пару цвяшків, щоб не трималася. Один тут і один тут. Так, тепер просто руками от попри самий край виставляємо і по довжині, щоб вона гарно сіла, і по в бік. Ну, для цього ще можемо поставити ось так лінійку і до неї рівненько припасували і прибиваємо ще раз тут. Є. Ну, ще по одному. Тут відразу, щоб вона зафіксувати плотно її. І ще по одному. Так. І далі. Тепер всі бокові дощечки на кутах, котрі сходяться, всі кріплю шурупами. Це, ну, в принципі, навіть так можна сказати, обов'язково, тому що корпуси експлуатації, вони, по-перше, там і на жарі вони то находять, то на жарі дерево, воно то набирає волого, то висушується, воно яка дихає. То десь корпуси механічно десь можуть падати, десь один на один складаєш, воно. І от ці кути, вони дуже гарно на шурупах вони тримають, тому що бачимо, обв'язки вони ж не зв'язані між собою, тільки з цими дощечками. І от ці кути скручені шурупами, вони так якби каркас служить, дуже гарно тримають. Ну, для того сверлимо дирки, отвори. І ставимо шурупи. Ось такі. Ну, це в мене, здається, 60-ка чи що то є. Ось має писати. 45-ка. 3,5 товщина на 45. Я беру оптом таких коробочок, зразу штук 10 беру в Чернівцях, щоб дешевше виходило. І зразу от 45 хватає, тому що тут 15-ка, решту йде в каркас. Ну і на 20-ку теж її хватає, цього шурупа. Тримає мертво. І шуруповертом просто прихващуємо її. Тепер їдемо далі. По ходу беремо дощечки. Це не зачищає, тому що потім все одно буде шліфуватися і верх, і низ буде зашліфовуватися, воно потім все разом. Яка собі машинка візьме, що тепер нема потреби то зашліфовувати. Ну і решту дощечок вже б'ємо просто цвяшками.
Ага, але щоб воно не вібрувало, коли б'єте, то треба вставляти ось такі розпорочки. Вони кажуть, дають можливість бити, щоб воно не вібрувало. Одну з верху, другу внизу поставили, і воно вже тоді мертво, вже не скаче, як кажуть. Наступну можемо взяти тут тітончик, тут середину дамо тітончик, такий, щоб вона тут в середину пішла, і цю б'ємо. Наступна дощечка, гарно вкладаємо його. Наступний дощечка. Отак набираємо. І ось крайня. Вже доходимо до краю і тепер її треба обрізати. Можна, звичайно, було б розрахувати, щоб там точно вже так. Але то і корпусини там міліметр туди-сюди не скачуть. Та і то досить треба довго сіти, вираховувати. Так простіше, менш-більш по ширині співпало, окрайньо обрізаєш ти все. Там невеликі ж такі відходи. Тож, ось тако просто позначаю. І... організму, які, як і будь-яке перебування на свіжому повітрі. Ось так відмальовуємо і обрізаємо. Так, обрізали. Ставимо і прибиваємо. І теж сверлимо отвори під шурупи.
Тепер вставляємо планочки. Стяжки знімаємо, поки що вниз. І ці планочки прошпилюємо маленькими цвяшками. І далі обертаємо вже на папайго, як кажуть, на інший бік. Ось так. Укладаємо гарненько. І беремо слідуючий набір дощечок. Так, тут треба той довгий. Знову ж. А не тим боком дощечку треба цим. Прибиваємо. Поки що одним цвяшком тут. Ну там гарно вирівнюємо стіночки, щоб були рівнесенькі. Сверлимо отвори. Є. Беремо шурупчики. Вставляємо. І закручуємо шуруповертом. Далі вставляємо цю. Порівняли і прибиваємо. Наступно. Наступний дощечка.
І тепер крайню треба обрізати на потрібну ширину. І малюємо лінію. І обрізаємо на станку. Підходить. Сверлом отвори. Вставляємо шурупи. Якісний шурупчик попав. Є. Вставляємо планочки. І прибуваємо планочки з яшками малими. Знову перекидаємо на бік. І знову ж добре укладаємо він вату. Беремо новий набір дощечок. Зараз можна коротше. І знову ж рівняємо. Не дуже якісно, поки що поміняємо її. Сверлом отвори. Ставимо шурупи. Є, рівненько. Є наступну. Тут трошки виломано зашпаклюється. Нічого страшного. Наступна.
Рівняємо верх вниз і прибиваємо. І останню дощечку обрізаємо її вже тут. Може, навіть та підійде нам. Чи ні? Трошечки бракує її замало. Відмальовуємо лінію. Обрізаємо на пилі і прибиваємо теж. Так. Салимо отвори. Є. Тепер вставляємо планочки. Вставляємо планочки. І пришпилюємо стяжками маленькими. Перевернули. І тут теж буде літок в цьому місці. І зараз беремо набір дощечок знову ж свіжий. Так. Накриваємо. Б'ємо тяжкі. Сверлимо отвори. І закручуємо. Так, далі планочку ставимо, слідуючу дощечку. Б'ємо зв'яжки. Так, середній. Цю дощечку не прибиваємо, нагадую, тому що тут буде потім літок робитися.
І то треба, щоб вона була не прибита, щоб її можна було зняти ще, коли буде робити риточок. І тоді до неї, як кажуть, в притул ставимо наступну і її вже, як кажуть, прибиваємо. Тепер треба тут підписувати якусь із цих дощечок. Попробуємо. Це трошки мало. Трошки не вистачає. Значить, будемо різати нову. Звідси відрізаємо. Все обрізаємо. Так, трошки треба ще підрізати легенько. Все гарно сідає. Бачимо, виключаємо. І теж прибиваємо легенько цвяшком. Вставляємо шурупчики. Вона розташовувалась на околиці міста. Спочатку лікарня була розташована на 100 ліжок. Будинок номер 197 побудований як зразкова робоча поліклініка або палац. Так. Є ще пару цвяшків на кут. Все, тут більше цвяшків не треба. Тепер бачимо, от воно шурпами кут гарно ми зловили. З того боку між собою вони з'єднані ці дощечки. І до каркаса. І ці кути дуже гарно тримають увесь корпус. Ну, тепер вставляємо вставочки, планочки, але тільки ось ці, а ці дві лишаємо, щоб цей можна було потім випрати. Ось цю дощечку вона рухається, це видно. Це потрібно для того, щоб потім літо зробити, щоб легше було. Вставляємо просто дві планочки. Ось так. Одну. Другу. Добиваємо. Фіксуємо цвяшками маленькими. Ой, не туди засунув, да? Стоп. Не туди. Якраз не ту засунув, що треба. Якраз тут треба, щоб була вільна. Крайню засовуємо. І
пресуємо цяшком. І так само з другого боку. Ще по одному цяшку. Так є. Цей поки що виймається, потім будемо робити литок пізніше, всі одночасно. От бачимо, вийшов ось такий, як кажуть, корпус, от видно, отак він виглядає, як кажуть, вже готовий. Ну як готовий, ну, зібрані стіночки. Тепер треба буде ще робити литки, потім вже буде литок добити ці цвяшки, ці вставки зробити. І потім відшліфувати ось цей верх, потім низ. Прибити ручки і прибити фельдси зовнішні. Ну, це вже потім я буду показувати пізніше. Поки що на бік несемо і беремося за наступний корпус. Ось так. Якщо їх тут складаємо, от вони вже ось так. Ось так вони вже тут стоять. Ось. Там десь є якісь невеличкі десь тріщини, десь сучки, це все потім вже підшпаклюється, яка пошпаклюю, пошліфую, і певно замалюється, воно буде ну, гарненьке все. Ну і поки що беремося за наступний корпус.